Як енергетики у футбол грали. У найпрестижнішому дивізіоні чемпіонату області з футзалу «Екстралізі» одноосібно лідирує команда «Кіровоградобленерго». У її складі грають виключно працівники підприємства, розповідає представник компанії Андрій Жиленко. Одним із принципів нашої компанії взагалі є, що в наших командах приймають участь виключно працівники нашого товариства. Це монтери, електромонтери, контролери, працівники служби обліку електроенергії. В активі лідера 7 перемог у 8 матчах. Разом енергетики грають не перший рік, каже кращий бомбардир команди Сергій Чамуха. Наша команда зараз набрала дуже хорошу форму, як би, і ми зараз друг друга хорошо розуміємо, вже не перший рік разом граємо, і благодаря командним діям ми зараз на першому місці. Свій 17-й м'яч у сезоні Сергій забив кіровоградському воднику. За свою результативність нападник дякує партнерам. Якщо б не команда, то есть один чоловік на полі, да, він може бути індивідуально хорошо грати, але якщо б не команда, я б не достиг того результату, який є зараз. Лідер турніру переміг водник 3-2. Але головна боротьба за чемпіонство в екстралізі ще попереду. Адже у спину енергетикам дихають найближчі переслідувачі. Завжди дуже серйозною командою на протязі останніх, мабуть, 4 сезонів це є команда управління Міністерства внутрішніх справ в області, і я вважаю, команда ТЕГ університету, команда водника. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.